Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу «Спостереження та опис комах на різних стадіях розвитку». Запишіть тему роботи та її мету. Закріпити знання про типи і стадії розвитку комах та продовжити формування вміння порівнювати і аналізувати. Для роботи вам знадобляться лінійка олівець та інструктивна картка даного відеоуроку. Отже, завдання перше. Розгляньте схему типи розвитку тварин. Визначте по даній схемі, які типи розвитку, прямий чи непрямий, властиві для комах. Зверніть увагу, що непрямий тип розвитку має два різновиди – непрямий розвиток з повним перетворенням та непрямий розвиток з повним перетворенням. Завдання 2. Користуючись малюнком, визначте, який тип розвитку і стадії розвитку мають зображені на малюнках 1 і 2 комахи. Визначте, який тип розвитку і які стадії має коник зелений і який тип розвитку і стадії має метелик. Завдання 3. Розгляньте стадії розвитку хруща травневого. Визначте, який тип розвитку характерний для хруща? Розташуйте стадії, а точніше їх номери і назви, в порядку від найпершої до останньої. Наступне завдання. Розгляньте стадії розвитку мухи хатньої. Визначте тип розвитку. Розташуйте стадії розвитку мухи хатньої від першої до останньої і вкажіть їх назви. Наступне завдання 5. Розгляньте стадії розвитку коника зеленого. Визначте тип розвитку і розташуйте стадії та їх назви від найпершої до останньої. Завдання 6. Розгляньте зображення комах. Визначте їхній тип розвитку і стадії розвитку. Результати ваших досліджень занесіть в таблицю, де вкажіть тип розвитку прямий чи непрямий, з повним чи неповним перетворенням та стадії розвитку. В кінці роботи зробіть висновок про біологічне значення різних типів розвитку для комах. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.